Буре вугілля, газ, залізна руда, глина та мінеральні води. Дніпропетровська область – одна з найбагатших в Україні на корисні копалини, кажуть геологи. З нагоди 30-ї річниці незалежності наші журналісти завітали на видобувні підприємства регіону, аби дізнатися, які корисні копалини приховані у надрах області. Її застосовують у медицині, з неї виготовляють керамічні вироби та будівельні матеріали. Глина – одна з найпоширеніших корисних копалин в Україні. Найцінніші її родовища можна знайти на території Вінницької, Запорізької, Черкаської, Кіровоградської, Хмельницької областей. Багата на глину і Дніпропетровщина. Сурсько-Покровське глиняне родовище неподалік від села Новоолександрівка. Уже понад три десятиліття з глини, яку видобувають у кар'єрі, виготовляють цеглу. Ми видобуваємо три види глини, то 70% оцей жовтий лісовидний суглинок, 30% краснобурої глини, яка дає колір, яка дає марку в першу чергу. Ну і вже білий там 7-6%. Наша продукція використовується для возведення висотних будівель в місті Дніпро. З неї будуються і 9-поверхові будинки, і 14-поверхові. Процес виготовлення цегли складний та займає майже тиждень, кажуть працівники цеху. Аби глина стала придатною для виробництва, спочатку її подрібнюють та зволожують. Далі за допомогою преса набуває форми. Завершальний етап – сушіння та випалювання при температурі 1000 градусів. Щороку підприємство добуває приблизно 44 тисячі кубометрів глини, з якої виготовляють 55 мільйонів цеглин. Одне природне багатство України – мінеральні води. На території країни майже 500 родовищ. На Дніпропетровщині їх 7. Одна з найбагатших за вмістом мінералів та мікроелементів – мінеральна вода Знаменівська. Її добувають з природнього джерела поблизу курортної зони Солони Лиман. Записи про цю курортну зону перші з'явилися ще в 1882 году. Вода Знаменівська отличается тем, что имеет высокий уровень минерализации, который оптимально усваивается организмом, а также наличием кремния. Фахівці підприємства запевняють, вода потрапляє до пляшки прямо зі свердловини і не потребує додаткової обробки. На сьогодні годові об'єми добичі і реалізації води Знаменівська складають десятки мільйонів літрів в рік. Ну а водичку Знаменівську люблять як в Україні і знають, так і за її пределами в багатьох країнах. Україна завжди займала передові позиції у світі з видобутку корисних копалин. Проте із здобуттям незалежності Україні почали геологічну розвідку нових видів корисних копалин. Ми почали шукати місцерождення, не свойственне для України. Наприклад, місцерождення золота, місцерождення молібдена, місцерождення хрома. На Дніпропетровщині добувають до двох десятків видів корисних копалин, кажуть геологи. Зокрема, залізну руду, марганець, кам'яне вугілля, а також рідкісні кольорові метали, будівельні матеріали. Наша область, вона представлена широким спектром Тарлинської пам'яті, тому що геологічне її місцезнаходження знаходиться серед на щиті на українському, з однієї сторони, і на юго-западному на склоні Дніпровської Донецької впадини. Це вуглеводороди, місцерождення нефті, газу і вугілля. А зі щитом у нас зв'язані місцерождення залізних руд. Загалом в Україні 117 видів та майже 9 тисяч родовищ корисних копалин. Це горючі, рудні, нерудні копалини, а також підземні води та лікувальні грязі. Наразі 5% усіх корисних копалин у світі видобувають саме в Україні. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Сергій Макаров, Open News, телеканал відкритий.